акцію «Даруємо життя замість квітів» благодійний фонд «Щаслива дитина» проводить майже кожного року. Її учасники жертвують кошти, які планували витратити на квіти для вчителів, в фонд, за що отримують сертифікат, який може прикрасити клас, школу. Минулого року на закупівлю манжеток для контролю артеріального тиску Запорізької дитячої обласної лікарні таким чином зібрали 11 800 гривень. Цього ж року планують зібрати кошти на придбання катетерів та одноразових контурів для дихальних апаратів, які потім нададуть відділенню інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні, кажуть у благодійному фонді. В нас не стоїть така мета, щоб ні в якому разі люди не дарували квіти. Просто ми задумалися на тему того, чи це раціональні витрати. Карантин вплинув на збір коштів, на вашу думку? Я думаю, що трохи вплинув, бо не всі школи, не всі батьки, точніше, не всі учні будуть приймати участь на урочистостях 1 вересня. Один з таких виробів медичного призначення коштує близько 1500 гривень, каже завідувач відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні Іван Анікін. Кожне обладнання вимагає ще застосування, використання витратних матеріалів у достатньо великій кількості. І саме часто ми не можемо мати це одноразове обладнання, одноразові витратні матеріали в достатній кількості. Це пов'язано з специфічним ланцюгом бюджетних закупівель. Ми не завжди можемо всі ті кошти, які зараз дає держава, дає НСЗУ, якісь місцеві бюджети розподілити таким чином, щоб вистачало всього. Майже кожного місяця до відділення інтенсивної терапії новонароджених потрапляє близько 20 малюків, а за рік – близько 200 новонароджених. З них 85% потребує даних витратних матеріалів, зазначає Іван Анікін. Катетер дозволяє вводити лікарські засоби, рідину, парентеральне харчування практично кожній дитині протягом 2 тижнів або більше. І це виключає травмування дитини, щоденні ін'єкції, щоденну боль, біль, яка пов'язана з ін'єкціями. Одноразовий контур до дихальних апаратів – це таке зв'язуючий елемент між дихальним апаратом і пацієнтом. Тобто для того, щоб під'єднати хворого до апарату штучної вентиляції легень, використовується одноразовий контур. Вчителька початкових класів Запорізького навчально-виховного комплексу першого ступеня «Світанок» Світлана Малоіваненко розповідає, її учні та їхні батьки вже другий рік поспіль беруть участь у акції «Даруємо життя замість квітів». Замість рослин дарують їй сертифікат. Цього ж року жінка вирішила і сама долучитися до ініціативи. Звичайно, як жінці завжди приємно квіти отримувати, але я думаю, коли ви зайдете на сайт фонду благодійного «Щаслива дитина», і подивитись на ті відкриті очки, які благають про допомогу, то я думаю, що ніщо не йде в порівняння з тими благаючими оченятами. Я внесла 200 гривень, може й невелика сума, але думаю, по копійці можна зібрати на велику справу. Зазвичай я купую квіти на подарунок вчительці на 1 вересня. І бачила у Фейсбуці таку акцію. В прошлому році теж ми дарували своїй вчительці сертифікати. Вона дуже зраділа. Навіть на батьківських зборах у цьому році вона нагадала про цю акцію всім нашим учням. Я пожертвувала 50 гривень. Десь так би я витратила на невеличкий букетик. Акція «Даруємо життя замість квітів» триватиме до середини вересня. Долучитися до неї можуть будь-які навчальні заклади – батьки, діти та охочі містяни. Дар'я Пасічник, Вадим Коцило, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.